У ніч на 8 травня противник атакував Київщину ударними дронами «Шахет». Було застосовано 35 ударених БПЛА, які атакували з північного напрямку аеродрому Сеща Брянської області. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Центр» у взаємодії зі складовими сил оборони України знищено усі 35 «Шахет». Втім, у повітряних силах нагадали, що попри якісну та ефективну роботу воїнів ППО, уламки зенітних ракет та уражених БПЛА обов'язково повертаються на землю. Тож бережіть себе та своїх рідних. Також близько опівночі російські окупанти атакували і Одещину із бомбардувальників дальньої авіації Ту-22М3. Усього здійснено 8 пусків з району мису Тарханкут, це окупований Крим, і частина ракет не досягла своїх цілей. Про наслідки влучань повідомить місцева військова адміністрація. І протягом минулої доби російські агресори вчинили 16 обстрілів прикордонних громад Сумської області. Загалом зафіксовано 106 вибухів. Від атаки росіян зазнали населені пункти Краснопільської, Великописарівської, Знопновгородської, Есманської, Серединобудської, Новослобідської, Білопільської, Юнаківської громад. По території Білопільської громади ворог випустив 16 мін та вдарив зі ствольної артилерії. Прогриміли 5 вибухів. Внаслідок обстрілу загорілося приватне домоволодіння. Серединобудська громада зазнала обстрілу зі ствольної артилерії. Там зафіксовано 15 прильотів. У місті Серединобуда пошкоджено 2 помешкання у багатоквартирному будинку та складське приміщення. На території Великописарівської громади росіяни скинули 20 мін. Командувач східного групування військ генерал-полковник Олександр Сирський відвідав частини та підрозділи, котрі стримують агресора на передньому краї. Під час робочого візиту командувач нагородив кращих піхотинців та привітав наших військовослужбовців з професійним святом. Піхота – це основа нашого війська. Поки наші піхотинці не займуть позиції ворога, до тих пір вони не вважаються зайнятими, зазначив генерал-полковник Олександр Сирський. На завершення командувач поспілкувався з військовослужбовцями, ознайомився з проблемними питаннями підрозділів та надав рекомендації щодо підвищення обороноздатності наших військ на фронті. Через окупований Маріуполь активно перекидають броньовану техніку. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, знову велике поповнення гусеничної техніки через Маріуполь у напрямі Запорізької області, написав він. При цьому Андрющенко зазначив, що інтенсивність такого руху через окуповане місто постійно зростає. Терористу Пригожину пообіцяли боєприпасів стільки, скільки буде потрібно. Про це власник терористичного ПВК «Вагнер» розповів у своєму телеграм-каналі. За його словами, угрупування отримало карт-бланш надії в Бахмуті. Крім того, він заявив, що Міноборони Російської Федерації направляє Суровікіна як людину, яка ухвалюватиме всі рішення в рамках бойових дій ПВК «Вагнера» у взаємодії з Міністерством оборони Російської Федерації. І Росія не має жодного потенціалу, ані військового, ані економічного, ані навіть політичного, для спроби масштабного наступу будь-де в Україні. Однак вона може оборонятися. Про це в інтерв'ю Yahoo News розповів очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Він розказав, що саме з серйозними оборонними операціями РФ Україні доведеться стикнутися. Також Буданов додав, що ворог намагається накопичити певний запас ракет, аби зірвати український контрнаступ. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний цього тижня в Україні зустрівся з генеральним інспектором Бундесверу генералом Карстеном Броєром. Про це головнокомандувач повідомив у телеграмі. Далі процитую. «Був радий вітати цього тижня в Україні з офіційним візитом генерального інспектора Бундесверу генерала Карстена Броєра. Провели конструктивну розмову. Описав ситуацію, що склалася на фронті, та розповів про підготовку сил безпеки і оборони до майбутніх дій задля визволення нашої території», – зазначив він. Головнокомандувач ЗСУ подякував за вже надану Німеччиною військову допомогу, а саме зенітні ракетні комплекси «Айріс-Ті», зенітні самохідні артилерійські установки «Гепард», танки «Леопард» та інше озброєння. Він висловив сподівання, що в майбутньому усі партнери України ухвалять вірне рішення, і ми отримаємо літаки F-16.
Видання «Вашингтон-Пост» взяло інтерв'ю у президента України Володимира Зеленського та міністра оборони Олексія Резнікова про підготовку до контрнаступу. Із головних тез президента – це нестача далекобійної артилерії не дала ЗСУ витіснити всю Росію з території на лівому березі Дніпра, тому зараз нам потрібна зброя з дальністю 150 кілометрів. Проте звільнення будь-якої української території – вже успіх. Резніков, зокрема, заявив, що більшість людей чекають чогось величезного, і це може призвести до емоційного розчарування. В ідеалі контрнаступ дозволить перерізати матеріально-технічні ланцюги ворога та зменшити його наступальну здатність. У той час радник голови Офісу президента Михайло Подоляк показав відео з кадрами зі зруйнованого Бахмуту, наголошуючи, що це не кадри з часів Другої світової війни, а відео, зняте просто зараз у 21 столітті. Українські бійці активно тренуються форсувати річки. Відео тренувань понтонно-мостового полку показало командування сил підтримки. Давайте подивимось далі. Такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Ми ж будемо продовжувати наш ефір далі.